Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Я не буду повторювати зміст підсумкових випусків національних телеканалів, хоча центр кровавих та доленосних подій, безумовно, був саме у Києві. Крім того, телевізійна картинка не віддзеркалює настрою, емоцій тих трагічних днів. Це може зробити тільки безпосередній учасник. Вчора повернувся з Майдану лікар Сергій Бутенко, який разом з своїми колегами рятував життя. Пане Сергію, що привело вас на Майдан? І багато було лікарів з Сум? Ну, по-перше, я лікар і вважаю своїм професійним обов'язком в таких ситуаціях бути там, де потрібна медична допомога. Безперечно, не можна було спокійно дивитися на те, що відбувається на Майдані. І взявши відпустку за власний рахунок, я виїхав до Києва, де працював в медичному пункті, який був розвернутий на вулиці Прорізній 2, це фактично напроти метро Хрещатик. Хочу сказати, що доволі швидко був мобілізований медичний пункт на двох поверхах, це агенція телерадіокомпанії. І на першому і другому поверсі були облаштовані операційні столи. Загалом їх було там 5, і ми були готові надавати хірургічну медичну допомогу буквально на 5 операційних столах. Щодо кваліфікації лікарів, які були присутні, безперечно, це переважна більшість була лікарів з хірургічними спеціальностями, це хірурги, урологи, окулісти, надзвичайно багато травм очей. Також були терапевти. В перші дні не вистачало лікарів, зокрема реаніматологів, тому що були надзвичайно важкі випадки, і надавати допомогу в таких умовах лікарям-волонтерам, скажімо, сімейним лікарям-терапевтам чи навіть хірургам без анестезіолога надзвичайно було непросто. Але вже вночі, під ранок, почали приїжджати лікарі надзвичайно великими бригадами. Це, зокрема, були з Івано-Франківської, Львівської області. Ви бачили людське горе. А як реагували люди, які були поранені, отримали ушкодження? Який був їх моральний дух? Бойовий дух, я вам можу сказати, я не можу вам його передати. Це дійсно люди, хлопці з забоями, з травмами голови, з переломами відкритими, але вже вони загіпсовані. Вони не хотіли жодних знеболюючих, вони не хотіли жодних, вся допомога полягала тільки в обробці рани, в перев'язці, і ці люди ставали в сотню і знову йшли по периметру Майдану обороняти і так далі. Тобто бойовий дух, що у лікарів, що у активістів Майдану був незворушний, він був настільки сильний, і коли ти дивишся на цих хлопців… А страх? Нема страху, розумієте? От я навіть як лікар думав психологічно, от така патологічна відсутність страху, розумієте, у людей. Тому що ті на перев'язках були хлопці, які в очах на яких лягали друзі їх на інститутській там. І коли вони це розповідали, безперечно, це емоційно, але жодного страху в очах, вони готові були бути там, якщо треба бути ще. І це не просто хочу там говорити для червоного слівця, що от безстрашно, це дійсно безстрашно. Мені інколи здавалося, що це межує з патологічною відсутністю страху. Люди були готові йти до кінця і готові були виборювати гідне майбутнє для держави. Тобто зміна влади була сплачена кров'ю. А яка ваша вимога головна до нової влади? Вимога головна до нової влади – це чесність перед людьми, перед собою, перед державою. Тому що маєтки всі в золоті – це не була чесність. Звідти починалась корупція. То все треба було якось утримувати. І з самих низьких щаблів, і влади, і все вимагали, я вже так переконаний, на гору якісь гроші, якісь відкати і так далі. Ми дуже хочемо вірити, що цього більше не буде, тому що після оглядин цих, вибачте, маєтків – люди вже ніколи не дозволять прийти владі, яка буде жити для себе. Або влада живе для держави, або йде геть, і не просто йде, а йде так, як пішла нинішня влада. На відміну від Києва, те, що відбувалося у Сумах, нагадувало скоріше або слабку копію, або фарс.
У нас не було жорсткого протистояння, як у Києві, або навіть у Дніпропетровську. А бійка з міліцією була, скоріше, наслідком загальних панічних настроїв з обох сторін. Після кривавого побоїща у Києві 18 лютого близько 4 тисяч сумчан зібралися на площі Незалежності. Після мітингу вони вирушили до обласних управлінь МВС та прокуратури. А оскільки маршрут полягав повз офіс партії регіонів, він першим пав жертвою обурення. Його розтрощили вщент. На фасаді зірвали прапори та таблички регіоналів. Усе це підпалили. Потім рушили до обласного управління міліції, де на виїзді зупинили автобус з спецпризначенцями. Люди заблокували його, розбили вікно і спробували витягти з-за керма водія. Поспілкуватися з майданцями ніхто не вийшов, і вони вирушили до міського управління МВС. Однак там за ворота їх не пустили, і вони пішли на штурм. Потім, не дочекавшись представників міліції, правий сектор намагався силоміць увійти у будівлю. Їх зустріли газом і світло-шумовою гранатою. Згодом з-за рогу будівлі з'явилися міліціонери у повній амуніції, які спробували відтіснити мітингувальників. Зустрівши активний спротив, міліціонери відступили і почали стріляти з помпових рушниць. У відповідь активісти жбурляли бруківку. Молоді хлопці збили з ног одного міліціонера і почали лупцювати. Підсумок сутички – два побитих міліціонери і четверо поранених мітингарів. Дивіться, ми вже зняли одну, так? Ох, дивіться, куди вони стріляють! Дивіться, куди вони стріляють! Згодом міліціонери перегрупувались у Черепаху перед входом до управління, а мітингарі на швидкоруч звели барикаду зі сміттєвих контейнерів. Але надійшла інформація, що голова обласної адміністрації призначив перемовини з представниками громадськості на 5 вечора задля врегулювання конфлікту. Це припинило бойові дії, а на круглому столі зустрілися сумські лідери опозиції з представниками влади при посередництві церкви. Обласні керівники запевнили, що готові до діалогу, начальник міліції, що спецзасоби не використовувалися, а опозиція вимагала позачергову сесію обласної ради. В результаті обласна адміністрація видала спільну заяву політичних партій, громадських організацій, активістів та влади Сумщини щодо збереження міру і неприпустимості насильства в регіоні. Хоча опозиціонери і не були задоволені тим результатом, тим не менш, неминуча бійка правого сектору з міліцією, яка могла мати сумні наслідки, все-таки закінчилася врешті-решт мирно. Наступного дня група з 300 молодих людей направилася до міськуправління МВС. Біля входу на них чекали міліціонери у повному екіпіруванні,
гримаючи щитами для досягнення компромісу. Оскільки молодь для ведення конструктивного діалогу теж взяла з собою коктейлі Молотова, вони й пішли у хід. Мітингарів намагалися заспокоїти дорослі опозиціонери. Треба відійти, треба відійти. Ні, це страна стала, ми не відійдемо. Я ще не обернутися домой. Ніхто не відійдемо. Все прийшли не зря, розумієш? Згодом один з активістів запропонував провести переговори з міліцією. Спочатку силовики відмовлялися йти на будь-які перемовини, відповідаючи записам з гучномовця. Ви знаходитесь на режимному об'єкті, де зберігається зброя. У разі нападу на працівників чи адміністративну будівлю та при спробі її захоплення, міліція буде вимушена застосовувати усіх вичерпних заходів активного впливу. Однак потім до людей вийшов заступник начальника міського управління міліції. Після довготривалих перемовин нарешті дійшли згоди. Ми відходимо, я не складаюся, закінчити. Я їх відведу. Добре, добре. Давай. Задайте щити. Шановні, нас турбує головне. Міліція з народом. З народом. Щити складаються. Однак і після того, як мітингувальники відступили на 5 метрів від огорожі управління, міліція так і не сховала спецзасобів. Градус протистояння знову зріс. Пускай не здадуть щити в оружейку, наряд останеться як є, вийдуть і крикнуть. Ми з народом, все! Дорослим вдалося врешті-решт заспокоїти пристрасті. Навіть домовилися про спільне патрулювання вулиць. Я не певний, що гримання щитами або коктейль Молотова – це кращі способи агітації в дусі «Міліція з народом». Але це був останній акт протистояння в Сумах. А потім, після відомого засідання Верховної Ради та втечі Віктора Януковича, з обшуками до кабінетів та маєтків влади прийшов вже Майдан. І знайшов там багато цікавого. Про те, що знайшлося у Юрія Чмиря, знає Дмитро Тищенко. Дмитро, що це за детективна історія? Все почалося вчора з того, що мені подзвонили хлопці з Майдану, от представники, вони знають, що ми постійно знімаємо всі події, які відбуваються. Вони сказали, що безпосередньо з ОДА вивозилися якісь речі, документи, начебто за попередню інформацію попереднього губернатора Юрія Чмиря. Ми виїхали на місце подій, нас вже потім автомайдан довіз до квартири, в яку начебто ці всі документи перевезли. Говорили, що перевозили документи, алкоголь та золото. Це було за попередню інформацію. І, в принципі, те, що ми побачили на власні очі, вчора частково підтвердилося. Ми, звичайно, не так просто проникли в цю квартиру. Це було все офіційно. Ми викликали міліцію, десь близько півтори години їх чекали. Хазяїн погодився потім допомогти якби слідству, оскільки це реально було схоже на, скажімо, або викрадення, або ще щось, і в цьому мало розібратись міліція. Після того, як приїхали працівники, ми з дозволу хазяїна квартири, двоє журналістів, двоє свідків та міліція зайшли і почали якби оглядати 15 ящиків, які стояли в квартирі, начебто людини, яка працює в ОДА, керівником якогось департаменту. От, він показував своє посвідчення, але, на жаль, ми не змогли його зафіксувати повноцінно. Після чого він сказав, що це його квартира, і міліція почала описувати всі речі, які знаходилися. Що там було? В першому вже ящику знайшли, окрім елітного досить алкоголю, хоча деякі говорять, що це не зовсім елітні напої, я не дуже розбираюсь, і одразу знайшли конверт, в якому було потім за підрахунками 45 тисяч доларів. Спочатку хлопці відверто говорили, до того, як знайшли кошти, вони говорили, що всі ці речі – це особисті речі Юрія Чмиря, і за його командою вони їх забрали. Але потім, коли міліція сказала, що вони ці гроші забирають і через суд їх можна тільки забрати, один із хлопців сказав, це мої гроші, дайте мені їх, будь ласка. Але міліція, звичайно, не віддала, всі гроші були скажімо, вилучені, і повертатися будуть виключно через суд. Інші 14 коробок містили якусь там
Ну, крім алкоголю, якісь там подарункові, сувеніри, нагороди, фотографії з президентом, фотографії Юрія Чмиря на зустрічах з Медведєвим, на зустрічах з Януковичем. Тобто це однозначно речі... Так, там було дуже багато іменних нагород, тобто всі нагороди, які ми знаходили, золоті, серебра, вони були з документами, видані Юрію Павловичу Чмирю. Відповідно, ніяких сумнівів, що це його речі, ми не маємо, і все це зафіксовано. Тому ситуація так склалася, після чого все, весь опис проводився до пізнього вечора, от, і більше нічого там, скажімо, такого надважливого, окрім грошей, не було знайдено. У мене є ще одне запитання до вас, вже як до організатора перших акцій студентів. Як я пам'ятаю, на ваших акціях не було ані балаклав, ані касок, ані кійків, хоча тиск на вас був величезний. І була певна небезпека. Зараз протестувальникам нічого не загрожує, а кількість та агресивність хлопців з кійками зростає. Як ви ставитесь до стрімкого зростання числа нібито революціонерів? Ну, я вважаю, що хлопці з кійками – це все-таки така логічна відповідь на силові втручання силовиків в місті Київ. От, і надалі, як ми бачили, в місті Суми також це не припинялося, тому що, наприклад, внутрішні війська, які були під судом, коли затримали наших хлопців 27 січня, вони відтісняли нас як журналістів. Тобто ми реально, ми падали з камерами, тому що нас просто мовчки щитами почали, скажімо, відштовхувати. Тому я думаю, що ці формування, вони, я не скажу, що вони занадто агресивні, тому що вчора я побачив на власні очі, як вони контролюють ситуацію. Вони контролювали більш агресивних людей, щоб вони не чіпали хлопців, які виходили, тобто цих помічників Чмиря і так далі. Вони також проводили міліцію для того, щоб ніхто не чіпав міліцію, тому що ми знаємо таке відношення зараз до них, що не кожна людина може спокійно перед очима пропустити міліціонера. Відповідно, я бачив, що ці хлопці стараються якось самоорганізовуватись, є, звичайно, якісь агресивні, є, можна назвати, екстремісти, але загалом це у них є люди, яких вони дослухаються думки, і команди, які, грубо кажучи, вони виконують. Тому що я бачив, вчора сказали їм, зараз виходять хлопці, сили не застосовувати, люди просто пройдуть, можна там сказати ганьба, тому що вони це заслужили. Все, більш нічого я цього не бачив, до журналістів вони відносяться нормально, ніяких, скажімо, протиправних дій, принаймні вчора я не помічав, взагалі в Сумах, поки що я такого не помічав. Навіть їхнє бажання проникнути в квартиру без міліції вчора було зупинено звичайною пропозицією їхнього ж соратника, він сказав, ні, хлопці, давайте зараз прийде міліція, ми все розберемось, вони все окей, вони вийшли на вулицю, дочекались міліцію. Далі все продовжувалося в рамках закону. Тобто ви не бачите в цьому? Поки що я не бачу. Тим більше, вони не загрожують нікому. Я ж кажу, навіть вчора тим хлопцям нічого не зашкодило. Єдине, що вони їх утримували, щоб вони просто не втекли, тому що хлопці намагалися це робити. Дякую. Що й казати, бути революціонером зараз і модно, і головне безпечно. І посаду можна отримати. Вирішили відновити справедливість і депутати міської ради, і переформували виконком, до складу якого свого часу внаслідок глибини компромісу між Геннадієм Мінаєвим та Юрієм Чмирем було введено непропорційно багато регіоналів. Першою жертвою переформатування став секретар ради Олексій Мовчан. Також зі складу виконкому вивели членів партії регіонів Олександра Ємця та Олега Соколова, а також керівника міської міліції Володимира Рапуту. Нового секретаря міської ради, відповідно до чинного законодавства, депутати мають обрати після проведення кола консультацій з керівниками фракцій та депутатських груп. А от вирішувати новому виконкому доведеться ту ж проблему, що і старому. Де гроші взяти? Бо їх немає. За 2014 рік міським бюджетом міста Суми по доходах виконано в сумі 996,1 мільйонів гривень, що становить 95% до затвердженого річного плану. Тобто план надходжень не був виконаний і довелося брати позику. Найбільше коштів з міського бюджету пішло на виплату заробітної плати, а також на потреби освіти та охорони здоров'я. При цьому Суми і досі в боргу перед державним бюджетом. Станом на 1-1 осталось залишок неповернутої відсоткової позички 6,2 мільйона гривень і середньострокової позики 75,5 мільйонів гривень. Ці понад 80 мільйонів у мерії планують повернути за рахунок перевиконання бюджетних показників. Це знаєте, як в анекдоті. Знову хочу в Париж. А ти був? Ні, вже хотів.
Заплановані показники поповнення бюджету зараз не виконуються. Є затримка з виплатою авансу у частини міських бюджетників. Країна в переддефолтному стані. Покрити дефіцит може допомогти обіцяний кредит МВФ, але до нього ще треба дожити. На місцевому рівні конкретне завдання – знайти гроші на зарплату бюджетникам. Малий бізнес – друге по значенню джерело надходжень податку на доходи фізичних осіб. Тому виникла така ідея. А якщо сплатити єдиний податок авансом, щоб допомогти бюджетній сфері, допоки новий уряд домовиться з МВФ? Взагалі, як ви ставитесь, підприємці, до цієї ідеї? З цим запитанням ми звернулися до Світлани Ячинської, яка очолює об'єднання сумських підприємців. Пані Світлана, як ви ставитесь до самої такої ідеї, наскільки вона реалістична, авансові платежі до бюджету? Добровільні. Ну, щодо авансових платежів, я не можу сказати впевнено, чи зможуть їх зараз на своїх плечах підняти підприємці. Хто може, ну це більш такі крупні бізнеси, середній, крупний бізнес, можливо, ті приватні підприємства, які в нас є в місті, в країні. І якщо вони мають такий громадянський обов'язок сприймання, зрозуміння того, що коїться в країні, я так думаю, що це вони будуть вирішувати, будуть вони платити авансом ці податки чи ні, це їх право вирішувати. І їх вибір. Ну, і їх вибір. Деякі мені казали, що дуже важко зараз, ну, хоча з іншого боку, все рівно ж прийдеться платити це. В кінці, ну, закінчиться квартал, там прийде час платити. Да, вони втратять, можливо, якийсь певний процент, бо падає купівельна спроможність гривні. Але ж, ну, якщо не буде грошей в бюджетній сфері, то посиплеться вся економіка, і вони втратять, підприємці втратять більше. Зрозуміло, тому що ми всі, як кажуть, в одній лодці. І все це те, що коїться на одному кінці корабля, то відгукується на іншому. Якщо, ну, ви знаєте, що були деякі такі лозунги, призиви, що ми не будемо сплачувати взагалі податки. Зараз, ну, я сам вирішив, зараз, що я не буду платити ці влади. Зараз, слава Богу, це все змінилося, і є надія, що зміниться найкраще. Однак я повинна сказати усім людям, підприємцям, є різні думки. Я просто хочу відповідально заявити, що не буде краще завтра, не буде краще післязавтра. Це важкий, довготривалий процес. Ми з вами побачили, які страшні, нечувані масштаби розграблення нашої країни. А ми з вами усі знаходимося в Україні, і якщо ми громадяни, які хотіли змін, які виборили такою тяжкою, важкою ціною, ви знаєте, сьогодні місто Суми прощається нашим героєм, братушкою Олексієм, то ми повинні зрозуміти, що країна потребує нашої з вами підтримки. Тому що, перш за все, так, підприємці всі кажуть, що дуже важко, що немає клієнтів, але ж їх не буде і далі. Якщо ми не будемо сплачувати податки авансом чи не авансом, то це ж усе воно як бумеранг ударить і по нас. Сьогодні ми не сплатили податки своєчасно, завтра не отримали бюджетники зарплату, пенсіонери пенсію, післязавтра вони не прийшли до нас. Тобто це може бути нашим таким фінансовим майданом, да? Так, ну, вони не прийшли до нас як покупці, як наші клієнти, і ми знову не отримали кошти, і тоді нам вже, ну, і ні з чого буде сплачувати. Я розумію, що дуже важко багатьом. Але, як на мене, до цього часу все-таки більш-менш сплачуються пенсії,
сплачуються зарплати, і ми повинні зробити все, аби втримати ситуацію. А готові до цього, до такої відповідальності і самопожертви підприємці? Ну, більшість, я впевнена, що так. В нашому суспільстві є різні думки, але більшість, я впевнена, що вони розуміють ситуацію, і вони розуміють, що від них залежить оця підтримка країни. Так, як вони, саме середній бізнес, останні два місяці, якщо ми з вами слідкували і чули, що казали, перший місяць підтримувався Майдан за рахунок студентів, другий, третій місяць – це були там фізично і коштами, це тримав на собі малий середній бізнес України. І тепер він має взяти відповідальність за країну. Так, так. І не тільки відповідальність, і контроль. Оскільки сьогоднішня передача нагадує своєрідний Майдан за кількістю учасників, добавлю меседж від себе. Шановні ті, хто зараз планує увійти у владу, вам слід пам'ятати, що прихід до влади Партії регіонів був сплачений, ну, фігурально виражаюсь, гречкою. Ваш прихід до влади сплачений кров'ю. Не дай Боже, що ви будете повторювати досвід попередників. Мало не покажеться. Це все на сьогодні. До побачення.